Вітаю, ми з України. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна. І про головне на цю годину – далі у випуску. Терор щодня і щоночі. Як живе Нікополь, який 8 місяців поспіль потерпає від російських атак? Чкалов, Дубінін та Горький. Чому їм не місце на українських вулицях? Спецрепортаж відкритого. Тризуб, Маки та місто Марії. Курсанти Дніпровського університету внутрішніх справ розмалювали укриття патріотичними муралами. Про це та інше більш детально. Ворог двічі за ніч обстріляв Нікопольський район. Російські загарбники з важкої артилерії вдарили по Нікополю та Червоногригорівській громаді. Люди вціліли, однак руйнувань зазнала інфраструктура. Внаслідок обстрілів були пошкоджені котельня дитячого садка, кілька магазинів та аптека. Також російські снаряди зачепили 8 багатоповерхівок, 5 гаражів та 3 автомобілі. Обірвали лінії електропередач та понівечили водогін. Нікополь під ворожими обстрілами вже 8 місяців. Російські загарбники гатять і вдень, і вночі. Від початку Великої війни окупанти вбили 14 жителів міста. Ще 94 людини поранили. Майже 2000 будинків понівечені або зруйновані вщент. Як оговтується Нікополь після щоденних атак рашистів – далі в сюжеті. Гучний звук та стовп пилу. Російський снаряд влучив у будинок Василиси вночі. В оселі дивом ніхто не постраждав. Малу сестру, їй пощастило, вона була під декількома ковдрами, тобто її навіть чудо, вона в рубашці народилася, не заділа осколками. Я потім вже, коли розсіявся весь цей пил, побачила, що у ізголов'я мого ліжка лежить дверцята від шафи з іншої кімнати. Тобто буквально сантиметрів ще 5-10, і ця шафа була б у мене в голові. Трохи отямившись, почали рятувати домашніх улюбленців. На жаль, на одне маленьке життя в домівці стало менше. Тут було один нерозлучник і дві корели. Ми ще, як тільки стався прильот, ми тільки зрозуміли, що ми всі живі. Ми кинулися сюди і одразу відловили тих, хто вижив двоє, і вони всю ніч і до ранку провели у шафі. Тобто, але третій, його звали Ляля, він загинув. Аби не стати мішенню для ракет країни-терориста, нікопольці перестали виходити на вулиці. Місто спорожніло, розповідає пан Микола. Перший раз почали бити, окна повбивали, мене це застігли, заштурили. А на що діли? В хаті сижу. Я рідкий случай курить вихожу, а так все время в хаті. Раніше кое-хто виходив, а зараз в останнє время ніхто не виходить. Магазин там, я йду покурити, постояти, рідко хто виходить. З відновленням будинків у місті не зволікають. Та не стихаючи щоденні обстріли, додають роботи. Надаємо необхідні будматеріали, хто це потребує і хто може сам затулити, відновити. Якщо немає такої можливості, то місто проводить ремонти, допомагає нікопольцям затуляти ті ж вікна і відновлювати покрівлі. Робимо на зараз саме необхідне для того, щоб можна було надалі проживати в цих будинках. Ще одне болюче питання для міста Нікопольського та прилеглих районів – рівень води в Каховському водосховищі. В деяких населених пунктах вже є перебої з водою. Є громади, в яких ускладнене водопостачання. Це Мирівська громада, де є одне село на березі водосховища, яке піддається обстрілам з протилежного боку російськими агресорами. У них є два водозабори. Один водозабор, на жаль, на сьогодні не працює у зв'язку з рівнем води. Різні рішення, починаючи від встановлення додаткових насосів до подовження заборних труб, які доходять до зрізу води і можуть брати воду з Каховського водосховища. За рік росіяни вбили 14 мешканців Нікополя, 94 отримали поранення. Зброя окупанта зруйнувала та пошкодила майже 1800 приватних садиб та багатоповерхівок. Та попри найлютіші ворожі атаки, місто продовжує тримати стрій. Місто живе, місто працює. Все робимо для того, щоб якнайшвидше була перемога. Ніколь Савченко, Богдан Черевко, Open News, телеканал «Відкритий».
Усіх під варту. Суд арештував 38 учасників злочинної спільноти «Двадцятівські». Про це повідомили у Нацполіції. Нагадаємо, 27 лютого на території Дніпропетровської області та ще кількох регіонів держави поліцейські провели масштабну спецоперацію з ліквідації одного з найпотужніших наркокартелів України. Його члени виготовляли наркотики у промислових масштабах і розповсюджували зілля майже по всій Україні. Під час першого етапу спецоперації затримали 38 учасників «Двадцятівських» – лідерів угрупування, силовиків, хіміків та збувачів. Тепер всі вони 2 місяці проведуть під вартою. У Нацполіції додали, вони одночасно провели понад 200 обшуків і знайшли майна на понад 170 мільйонів гривень. Серед вилученого – старовинні книги, ікони, велика сума готівки у різній валюті, зброя, 40 автівок та годинники від президента країни-агресорки. Упродовж року працівники Департаменту стратегічних розслідувань та Головного слідчого управління Національної поліції за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора проводили документування злочинної діяльності організації «Двадцятівські». Оперативна розробка проводилася у суворій секретності, а про дату, час та місце проведення спецоперації знала обмежена кількість правоохоронців. Організували наркобізнес троє мешканців Кривого Рогу, які мають зв'язки у кримінальному середовищі. Інформувати навіть у блекаут відтепер зможуть журналісти Дніпра. У місті облаштували автобус для преси. Там є генератор та Starlink. Пресмобіль стане у нагоді на випадок надзвичайних ситуацій. А новинарі зможуть у чотириколісному працювати недалеко від місця події. Писати, монтувати та видавати новини в ефір. В автобусі можна і погрітися, є чай та кава. Вибрали такий вдалий варіант автобусу, який можна приїхати за півгодини, зібрати, змонтувати, повісити банер, повісити позначки для того, щоб журналісти могли знайти звідусіль. І тут є все необхідне для роботи журналістів. Є, по-перше, тепло, є можливість зарядити свої гаджети через електромережу. У нас є генератор, який працює, у нас є потужна батарея, яка працює автономно, можна заряджати. І у нас є зв'язок через Starlink, можливість виходу в інтернет, можливість залити свої новини оперативно, вчасно, для того, щоб поінформувати наших містян, що відбувається у місті. Велика війна триває вже 2-й рік, а ми досі продовжуємо вчитися, як жити в цих реаліях. Психологічні тренінги та курси до медичної допомоги залишаються актуальними. Центр готовності цивільних Дніпро заявив про себе у листопаді минулого року. Чим займаються та кого і чому вчать, про це сьогодні поговоримо у студії новин відкритого з координатором проєкту в Дніпрі Дмитром Науменком. Вітаю, Дмитро. Вітаю. Про вас не так багато інформації у мережі, тож розказуйте, як готуватимете цивільних і до чого саме. Тож, Центр готовності цивільних – це проєкт благодійного фонду Сергія Притули. Він навчає цивільних військовій справі. Дивіться, тренінги вони поділяються на практичні та теоретичні. Теоретичні тренінги – це якраз щось там психологія. Це тренінги про те, як підготуватися до мобілізації, тобто юридична підготовка до мобілізації, які там документи потребують, якісь там щось ще. І також у нас є практичні тренінги. Практичні тренінги – це вже, наприклад, тактична медицина, це стрілецька справа, але стрілецька справа в нас є три рівня. Тобто перший рівень – це теоретична, другий рівень – це практична, але з макетами, і третє – вже це на полігоні, тобто вже це стрільба. Також є основи БПЛА і дронів, ну і теж там теж є 2 рівня, тобто теоретична і практична. Що ви вже встигли зробити? Ми встигли провести декілька тренінгів. Це тренінги з стрілецької справи, тактична медицина, і пару в нас було психологічних тренінгів. Розкажіть, будь ласка, детальніше про тренінг «Генезис полону». Це тренінг про те, як, не дай Боже, хтось залишиться у полоні. Це якраз психологічна така тема, тобто як, наприклад, близьким, родичам тих військових, які потрапили до полону,
як з ними після цього спілкуватися. І ще частина блок в нас буде – це саме юридична підтримка людей, хто повернувся з полону. Хто може стати слухачем занять та тренінгів Центру готовності цивільних? Люба цивільна людина, яка… У нас є такий, як то кажуть, обов'язковий довільний внесок, тобто до фонду. Тобто це може бути як 50 гривень, люба сума. Тобто треба пройти реєстрацію, після чого зв'язується наш представник та називає, де буде цей тренінг, тому що ми не можемо оголошувати місце з приводу безпеки. І наприкінці найближче, що плануєте, анонсуйте та запрошуйте наших глядачів. Саме зараз у нас проходить тренінг «Генезис полону», це сьогодні. Наступний тренінг в нас у суботу – це «Тактична медицина», але там вже у нас група зібрана, тому що, як я казав, це дуже такий популярний тренінг. І ось наступний тренінг, на який я хотів би запросити людей, він відбудеться у п'ятницю. Це буде самодопомога, тобто це буде психологія та самодопомога. Це якраз для тих цивільних, які переживають зараз непрості часи, і як їм себе як заспокоїти. Тобто приходьте у п'ятницю, 10 березня. Всю інформацію про наступні тренінги ви можете знайти на Facebook-сторінці Центру готовності цивільних та у телеграм-каналі співорганізатору спецпідрозділу «Віхор». Дуже вам дякую, що завітали до нас у гості. І нехай якомога скоріше настануть ті часи, коли ці навички та знання нам вже не знадобляться. Слава Україні! Героям слава! Дякую за запрошення. А я нагадую, гостем студії «Новин відкритого» був координатор проєкту «Центр готовності цивільних» у Дніпрі Дмитро Науменко. Кращі педагоги Дніпра записують відеоуроки для учнів випускних класів. У місті готують оновлену безкоштовну платформу з підготовки до національного мультипредметного тесту. Її розробили ще торік. Нині адаптують під нові вимоги, оскільки додалися предмети на вибір. Дописують матеріал з історії України, а також фізики, хімії, біології, іноземної мови. Завершать впродовж 2 тижнів. У міськраді кажуть, основну програму 11-класникам дали вчителі, а ці відеоуроки допоможуть їм упорядкувати отримані знання. По кожному предмету буде по 20-25 лекцій. Навчання на платформі стартує з 20 березня. Реєстрація вже за тиждень. Минулоріч до підготовчої платформи долучилися випускники не лише Дніпра і області, а й з усієї України. Загалом майже 23 тисячі учнів. До підготовки уроків залучені найкращі педагоги міста Дніпра. Це є люди, які підготували випускників, які отримали в минулих роках 200 балів з різних предметів. Тому саме ті матеріали, які готуються, дуже будуть доречними, актуальними і в цьому році. Тести ще будуть викладатися і взагалі теми по понеділкам та середам. Після того, як будуть викладені відеолекції, будуть проходження ще тестування стосовно цієї теми. Кожен може перевірити свої знання. А по вівторкам та середам, по четвергам, буде система самопідготовки. Тобто вони будуть мати презентацію, де вони можуть самі підготуватися, також буде тестування велике. І у п'ятницю буде у форматі національне мультипредметне тестування за всіма, тобто темами, які вони проходили на цьому тижні. Все минає, а музика вічна. Музичні школи Дніпра під час Великої війни навчання не припиняли, але формат змінили. Тепер вихованці опановують гітару, скрипку чи кларнет через екран комп'ютера або смартфона. Учнів за цей рік не розгубили. Дистанційні заняття дозволяють не втрачати зв'язок навіть з тими дітьми, які виїхали за кордон. Сучасні технології дають змогу проводити як індивідуальні заняття, так і групові, та навіть репетиції хору.
певний час заклади освіти нашого міста працюють за дистанційною формою, і 15-та музична є одним з, так би мовити, з флагманів реалізації цього процесу. Є новітні методики, є нові підходи, і дійсно ми можемо зазначити, що 100% загального контингенту учнів зараз навчається саме за дистанційною формою. Викладачі у своїй роботі підлаштовуються під можливості учнів. Ноти ми перевели в електронний формат. Багато п'єс виконуються під мінус. Урізноманітнили репертуар. Добавили сучасних українських та європейських співаків. І попри дистанційну освіту, наші вихованці музичних шкіл стають переможцями та призерами різних професійних конкурсів. Зокрема, гітаристи з Кривого Рогу виграли міжнародний фестиваль мистецтв «Art View 2023» Хмельницький Рига. Дует Богдана Трофімова і Данила Цигіци своєю майстерністю та віртуозною грою підкорив журі і здобув перемогу. Криворізькі музиканти-переможці навчаються музиці в школі мистецтв номер 2. Чкалов, Дубінін та Горький у Дніпрі продовжують зносити пам'ятники радянським героям. В Україні лише минулоріч демонтували щонайменше 80 монументів періоду СРСР. І якщо після Майдану у 2014-му масово зносили Леніна, то цього разу падають російські діячі культури та воїни. Відкритий запускає цикл сюжетів про монументальну пропаганду. Сьогодні спробуємо розібратись, де все ж таки місце радянським діячам Російської імперії – на вулицях України чи на звалищі історії. Максим Горький, Олександр Пушкін та, звичайно ж, Володимир Ленін. Їхніми іменами називали вулиці, парки та навіть державні премії. В кожному населеному пункті, будь-то місто мільйонних чи село на півтисячі людей, обов'язково мав бути пам'ятник російському діячу. Так вони і стояли навіть після оголошення незалежності України. І хоча дискусія про знесення монументів точиться не одне десятиліття, думки й досі різняться. Хтось за збереження начебто нашої спадщини, інші ж навпаки – воліють, аби російських маркерів не стало. І якщо з 2014-го по всій Україні почали падати Леніни, то з початком повномасштабної війни знесення радянських пам'ятників стало ще більш болючим питанням, адже переважна частина з них – монументи російській культурній спадщині. Це наше насліддя. Якби ми не хотіли цього, але воно є, і нам потрібно пам'ятати. Все ж таки, це ми на цьому вчилися. Насліддя насліддям, та в монументальній пропаганді Росія особливо відзначилась. Понад 100 років тому, у квітні 1918-го, Ленін підписав декрет про пам'ятники республіки. І там, де ще вчора були пам'ятники царів, поспіхом почали встановлювати лідерів соціалістичної революції. Ціль – промаркувати територію представниками нової влади. Встановлювали і потім, аби визначити своїх, великих, звісно ж, російських героїв. Був пантеон героїв, і він множився усюди. Так, тому було безліч Горьків, Дзержинських, тисячі Ленінів, яких розставлено під час, до речі, життя і правління Брежнєва. Це пропаганда, тоталітарна пропаганда, яка вижигає непотрібне і залишає те, що вважає лише потрібним. Тому ми можемо це віднести як елемент до цієї пропаганди. І це був підлог, зрада, обман і самою історією. Людям нав'язували псевдоісторичну пам'ять, які, на жаль, досі людям присутня. Та навіть з розвалом Радянського Союзу російська пропаганда мало чим змінилася. Як доказ, в окупованому Генічеську російські вбивці повернули Леніна, щоправда іншого. Статуя, що стояла там раніше, була демонтована під час декомунізації. Звідки ж взявся новий пам'ятник – невідомо. Трохи пізніше Ленін повернувся і до нової Каховки.
Ці фото вже з Мелітополя і знову реабілітований окупантами вождь пролетаріату. Встановлюють на тимчасово окупованих територіях і місцевих сучасних героїв. Ці кадри з Шахтерську. Там урочисто відкрили пам'ятник Захарченку, першому очільнику так званої ДНР. Я чому-то вважаю, що тут він буде дуже-дуже умісним. Та поки росіяни засмічують вулиці тимчасово окупованих міст своїми пам'ятниками, в Україні їх навпаки – прибирають. Бо кожна така споруда – це витиснення українських діячів, які заслуговували б опинитися на п'єдесталах. Такий собі культурний генетичний код, втілений у пам'ятник, меморіальну дошку чи комплекс. І від тих, кого ми обираємо бачити на площах своїх міст і сіл, залежить і те, на кого ми рівняємось і що для нас цінне. У нас не має не бути тут нічого проросійського, я тільки за Україну. Все, що стосується Росії, йому не місце в Україні. От і все. Хай тут буде те, що буде символізувати вільну, незалежну Україну. Тільки нашу. Анастасія Вільхова, Юрій Смірнов. Open News, телеканал «Відкритий». Патріотичні мурали із символами української незламності та стінописи, присвячені Маріуполю. До річниці війни у Дніпропетровському державному університеті внутрішніх справ розписали укриття. Малюнки готували заздалегідь та створювали колективно. Як перевтілилось бомбосховище, бачила наша Вікторія Вахрушина. Синьо-жовтий стяг, мапа України, маки, колоски пшениці та місто Марії. У Дніпропетровському державному університеті внутрішніх справ стіни укриття вкрили патріотичними муралами. Один з таких разом з однокурсницями розмалювала Ганна. Ми були заражені патріотизмом та позитивом. Це допомогло нам відволіктися від подій, які зараз відбуваються в нашій країні. Ми вважаємо, що таким чином ми відобразили нашу повагу до символів нашої держави. Віддали шану і місто-герою Маріуполю. Його намалювала Валерія з подругами. На муралі міська школа та набережна до та після окупації. Дівчина каже, зобразити хотіли тут і біль за місто, руйнування, яких він зазнав, та те, яким Маріуполь обов'язково буде після нашої перемоги – квітучим. Лише хотіли нагадати, що Маріуполь, хоч він і зруйнований, але ми все відбудуємо, і він наш, він український, був, буде, є нашим. Ми хотіли відобразити співчуття, пам'ять, що ми пам'ятаємо, що є таке, і це наше, що це наше рідне. Саме більше хотіли передати почуття людей, які вибігали з окупованих територій. До муралу з мапою України доклала руку першокурсниця Софія. Каже, щиро вірить, що одного дня всі тимчасово окуповані території звільнять і цілісність нашої країни відновиться. Нам хотілося більше зобразити, що коли ми заходили в укриття, що ми розуміли, що ось заради чого ми будемо потім боротися, що от саме наша Україна, щоб ми за неї ніколи не забували. Ідея прикрасити стіни укриття виникла в адміністрації університету. Учні залюбки підтримали ініціативу і дали волю фантазії. Зо три десятки курсантів створювали малюнки колективно. Кожен факультет оформлював свою територію. А ескізи готували заздалегідь. Загалом намалювали з десяток муралів. Роботи різні, але у кожному стінописі загальна об'єднуюча риса – любов до України та віра у її перемогу. Тепер університетське укриття, зазначають у виші, схоже на музей монументального живопису. Ця ідея виникла тому, щоб привернути увагу на те місце, де ми вже майже рік всі перебуваємо. І більша частина часу – це тут, в укритті. Наші курсанти, вони постійно перебувають в університеті, і укриття – це те місце, де вони вже сплять, навчаються, проводять більшу частину часу. Курсанти прикрасили не тільки стіни укриття, а й створили там спортивний куточок для дозвілля. Поспілкувавшись з особовим складом першого курсу, спонтанно виникла ідея облаштувати для них спортивний куточок. Адже не завжди курсанти із-за частих тривог мають можливість зайнятися спортом скільки б вони того бажали. На стінах бомбосховища ще залишилось місце для творчості, тому курсанти продовжуватимуть малювати. Але вже зараз в укритті вишу стало не тільки безпечно, а й затишно. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».
На цьому я з вами прощаюся. Після випуску новин дивіться прогноз погоди. Тримаємо стрій. Ми – мужня країна, Україна.